прийшов до вас з піснею в серці, що з душевної лини скарбниці. 26 листопада о 12-й годині Українська католицька церква Різдва Пресвятої Богородиці в Ніагара Фолс за адресою 6248 Main Street гостинно запрошує українську громаду на благодійний ювілейний авторський концерт композитора і виконавця власних пісень, лауреата міжнародних фестивалів української естрадної пісні Василя Дунця. В програмі концерту творчий доробок артиста, відомі пісні, нові пісенні прем'єри і поезія у виконанні автора та його творчих друзів. Гурт «Отава» Ігор та Андріана Артем'яки, Богдан Дремлюх, Ігор Сипень, Михайло Бутенко, Тарас і Андрій Дунці, солісти хору «Лінгва Водевіль» Олена Доненко та Юлія Рублевська. Зібрані на концерті гроші будуть передані дитячому військово-патріотичному табору «Подільсько-Волинська Січ», що в селі Молодки в Тернопільській області, на його діяльність. Квитки $20 при вході. Вхід для дітей вільний. Довідки за телефоном 365-888-3088. Усі разом ми зможемо наблизити перемогу України. Чекаємо на вас!